Виставка «Дизайн-блок 2022», вона проходить у Празі, і у цьому році вона на чудовій локації Габріель Лоці. А виставка у цьому році присвячена темі «Ліс». Це, ну, дуже актуальна тема, бо дуже актуальне збереження природи на сьогодні. І всі експозиції, вони так чи інакше цієї теми трохи торкаються. А ми привезли експозицію нашого бренду шумопоглинаючих панелей Rekvite. Вони вироблені з перероблених пластикових пляшок. Більше мільйона пляшок потрапляє у природу у кожну хвилину на нашій планеті, тому це дуже важливо. Ми дуже вдячні нашим друзям з Чехії. З самого початку війни нас почали підтримувати дизайнерське бюро «Ігор». Це бюро Ігоря Сабодажа, який родом з України, але вже давно проживає в Чехії. Національний стенд України на цій виставці вперше. Це український бренд «Гуня Project. У нас є велика кількість категорій, але тут ми привезли з собою шовк та кераміку. Це все ручна робота. На кераміці в нас іде ручний розпис, хустки – це шовк з ручною пробкою краю. Ця колекція називається «Freedom». Ми її зробили після початку повномасштабного вторгнення. Тут зображені святі закони на склі 20-го століття. Це регіон Покуття та Буковини. Але ми додали трошки іронії та наших емоцій щодо подій, які відбуваються. Тут у нас Варвара тримає в руках джавелін, Ісус з коктейлем Молотова, а змієборець Юрій, він бореться не зі змією, як зазвичай, а з російським кораблем. Мене звати Сергій Жирнов. Я дизайнер, художник. На фестивалі я представляю свою колекцію арт-об'єктів «Dance Macabre» чи «Пляска смерті». Це об'єкти з вінтажного порцеляну, балерини, які перероблені мною у такі макабристичні об'єкти. Концепція цієї колекції полягає в тому, що все рухається по колу, наче балерина, коли вона робить фуете. Тобто все в русі такому. Історія, навіть планета, тобто життя, смерть, все рухається по колу. Також я демонструю деякі свої прикраси. Це основна моя діяльність. Працюю над новими проєктами, над новими виставками. Я взагалі працюю сам, все роблю своїми руками. Всі роботи, тобто це мої авторські ідеї, по-перше, і також моє виконання. Тому в основному багато робіт в одному екземплярі або дуже, дуже ексклюзивні, дуже лімітовані. Зараз майстерня моя в Києві стоїть. От з початку війни нічого там не відбувається. Дуже багато мистецтва ще там зберігається. І дуже-дуже багато робіт, які ще потребують виставок і щоб світ побачив взагалі. Тому я от над цим ще теж розмірковую, як це все робити. А зараз також намагаюсь працювати над іншими проєктами. Тобто завжди намагаюсь бути в цьому креативному процесі. Це те, що мене мотивує в житті. Дуже дякую
організатором цього фестивалю. Це дуже, було дуже приємно отримати запрошення. Ми студія Сері Граф, ми ілюстраторки, трендмейкерки. Ми трошки з суніжної сфери, ми не займаємося предметом дизайну. Тут у нас роботи, які ми малюємо протягом останніх майже 7 місяців. Це графічні щоденні фільми. Ми малюємо про наш досвід, малюємо про досвід наших друзів, наших знайомих. Різні історії, які поки що є короткими мікроновелами, які виходять в різних медіа, а так це планується велика збірка документації повномасштабного, доволі суб'єктивної нашого досвіду під час повномасштабного проєкту. Моя колега Женя Полосіна, я Ганна Іваненко. Студія Серігра. Боя, всі. Нас твоя студія.